Грошей у вітчизняних аграріїв залишається дедалі менше. Більшість агровиробників намагатимуться знизити витрати. У цьому році дехто може взагалі відмовитись від застосування мінеральних добрив. Які існують варіанти виходу з цієї ситуації? Чи можна відмовитись від мінеральних добрив в сезоні 2023? Вже не за горами той час, коли український аграрій, попри усі негаразди, вийде в поле для того, щоб підживлювати озимі зернові та ріпак, а також будуть сіяти соняшник, сою та інші культури, які на сьогоднішній день є найбільш перспективними для реалізації як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. Поза усіма сумнівами, більшість агровиробників намагатимуться знизити витрати на їх вирощування, що стосуватиметься практично усіх аспектів – і пального, і засобів захисту рослин, і мінеральних добрив. Грошей у вітчизняних аграріїв через малий експорт зерна морськими портами залишається дедалі менше, непомітно якихось кардинальних зрушень на краще. Окремою статтею тут проходять мінеральні добрива. В принципі, найвищі норми основного внесення добрив на полях закладаються у ті роки, коли на них планується вирощувати такі культури, як кукурудзу, цукровий буряк і в меншій мірі соняшник чи сою. Та під пшеницю та ріпак однаково потрібно додавати щось під час сівби, а також проводити достатнє ранньовесняне підживлення азотними добривами. Дійсно, у цьому році дехто може взагалі відмовитись від застосування мінеральних добрив під озимі культури, покладаючись на ті запаси елементів живлення, які вже є в ґрунті. Проте, така стратегія може бути доречною хіба що у посушливих регіонах країни, де головним лімітуючим фактором врожайності є волога. Натомість, у центральних, північних та західних регіонах країни однаково без добрив не обійтись. Але ж вартість на сьогодні їх, як відомо, дуже кусається, не кажучи вже про обмежені фінансові ресурси господарств. Які існують варіанти виходу з цієї ситуації? Найперше, з чого варто почати, це провести аудит ґрунту. Адже на основі агрохімічного обстеження або аналізу ґрунту маємо змогу правильно підібрати вид добрив, їхню норму та спосіб внесення, щоб забезпечити отримання високих врожаїв при обґрунтованих затратах. Також аналіз дає розуміння врожайності поля і його лімітуючого фактору. А як проводиться аудит ґрунту від компанії Макош, ви зможете побачити ось у цьому відео. Наступне. Потрібно врегулювати pH ґрунту. Для чого? Щоб зробити доступними для рослин ті елементи живлення, що вже є в наявності на вашому полі. Якщо у вас є проблема з закисленням, провести вапнування. Крім того, вапнування не тільки підвищує pH ґрунту, а й створює комфортні умови для життєдіяльності як ґрунтової біоти, покращує структуру ґрунту і його фізичні властивості. Щодо самого удобрення, тут усе просто. Звісно, що землю не обдуриш, і така стратегія може працювати лише до пори до певного часу. Якщо фермер щороку вміло розпоряджається пожнивними рештками, забезпечуючи їх мінералізацією, а також вносить органічні добрива, то такий підхід може бути цілком ефективним. Повністю відмовитись, наприклад, від азотних добрив не вийде. Адже азот з мінеральних добрив відповідає не тільки за прибавку врожаю, а й за правильний розвиток і ріст рослин, має певну таку стимулюючу дію. Рослина стає стійкішою до несприятливих умов навколишнього середовища, покращуються якісні показники врожаю. Це саме стосується і фосфору. Він відповідає за розвиток кореневої системи і закладання генеративних органів. Пам'ятаємо, що фосфор – це вдалий старт рослин. Тому припосівне внесення стартових добрив з вмістом цього елемента є обов'язковим. Навіть за достатньо його вмістів в ґрунті, бодай 50-100 кг азотно-фосфорного добрива при посіві і 1,5 центнера чи азотного, чи азотосірчаного добрива
під передпосівний обробіток, вочевидь рослинам не завадять. Особливо, якщо у ґрунті є волога та високі шанси на те, що діюча речовина буде швидко засвоєна. І четвертий пункт – це контроль бур'янів на полі. Бур'яни створюють конкуренцію для культурних рослин як за вологу, так і за поживні елементи. Крім того, вони мають більшу енергію росту і зазвичай можуть зійти на посівах навіть за несприятливих погодних умов. Тож варто потурбуватись про відсутність бур'янів у посівах, щоб були оптимальні умови для росту сільськогосподарських культур. І останнє, про що сьогодні варто сказати, що ще може зменшити використання мінеральних добрив, не втративши по урожайності. Це використання агротехнічних засобів за класичною технологією вирощування сільськогосподарських культур. Необхідно створити максимально комфортні умови для зростання сільськогосподарських культур, попередити втрати вологи, надати доступ повітря до кореневої системи, що буде корисно як для самих рослин, так і для ґрунтової біоти. Коротше кажучи, якось аграріям доведеться викручуватись. А краще це робити не шляхом відмови від мінерального живлення, а й з використанням ефективних рішень. Підсумку цього випуску хочеться сказати, що якогось одного рішення для всіх аграріїв немає. Щось працюватиме в одного і взагалі не даватиме результату в іншого. Пам'ятайте, що тільки бездіяльність не призводить до змін. Приймайте зважені рішення, вірте в справу, яку робите, і інвестуйте з макош, якщо сміливі.